навчає мудрості, відкриваючи перед нами цінність сердець, що нас люблять. Перш ніж Симон з Киренеї допоміг йому нести хрест, це зробила матір. Вона допомогла нести Ісусові хрест, хоч навіть не торкнулася його рукою. Її відвага, близькість і зболіле серце, сповнене любові, додало Ісусові сил. Він ніс хрест на Голгофу також заради неї, заради своєї матері. Ісус знав, що настане ще момент радісних обіймів із матір'ю. Він знав, що це не остання зустріч. Ісус вчить, що в житті є час на важкі і болісні зустрічі з серцями, які нас люблять. Це важливі моменти в нашому житті. Вони додають сил. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, що зауважує довкола добрі та сповнені любові серця. Дай нам серце, яке усвідомлює, скільки ці серця додають сил нашому життю. Марія не плач, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина, Марія не плач.